29 липня 1883 року народився один з найвідоміших диктаторів ХХ століття – дуче Великої Італії Беніто Муссоліні. Близько двох десятків років він очолював Італію, перетворивши її на фашистську державу. Першочерговою метою для Муссоліні було повернути Італії велич Римської імперії та її домінування у світі. Риторика і лозунги, зрозумілі для широких мас, швидко завоювали популярність в народі, що дозволило Муссоліні організувати відомий марш на Рим, учасниками якого стали десятки тисяч фашистів. 24 жовтня 1922 року на 60-тисячному мітингу він відкрито озвучив свою першочергову мету. Програма нашої партії проста – ми хочемо правити Італією. Втілити це прагнення вдалося доволі швидко. Острах перед фашизмом змусив італійського короля Віктора Еммануїла III призначити Беніто Муссоліні прем'єр-міністром. Вже до середини 1920-х років голова уряду стає фактичним диктатором та бере на себе звання дуче. Фашистам вдалося взяти під повний контроль медіа, освіту, профспілки та й економіку загалом, що було характерним для класичного прикладу держави вождиського типу. Але кульмінацією правління Муссоліні стала не тотальна узурпація влади і навіть не поширення впливу шляхом підтримки фашистських режимів Європи. Але Друга світова війна, в яку Італія вступила в складі держав осі. Військові кампанії в Африці, на Балканах та на Східному фронті не принесли фашистам тієї слави, на яку розраховував їхній вождь, але навпаки, продемонстрували слабкість італійської армії. Італія найпершою пала перед арміями союзників. Як і багато інших диктаторів, фашистський вождь почав з нечуваного масштабу поставлених цілей – повернення слави Римської імперії. Але 28 квітня 1945 року був ганебно страчений та підвішений у середмісті Мілану.